Цього року гаряче бразильське літо обіцяє бути ще й спортивним. З 5 до 21 серпня у Ріо-де-Жанейро відбуватимуться літні Олімпійські ігри. Виступатимуть на них і хмельницькі спортсмени. Зокрема, до складу національної збірної увійшли троє веслувальників та один вільник. Ліцензії ми свої захистили. Зараз повернулися з етапу Кубку світу, де ми серед команди обговорювали, хто поїде на Олімпійські ігри. Тому наш склад вже захистився. Це дуже добре, що саме три спортсмени з Хмельницької області ще й з одної школи представлятимуть Україну на Олімпіаді в Ріо. Попереду ще 2 місяці літа. Втім, для кого відпочинок, а для них наполегливі тренування. Кожен спортсмен готується морально, як і фізично, так і морально, але багато ще дає психологія. Якщо ти фізично можеш бути готовий, то психологія може здати і все, тебе нічого не вийде. Тому кожен спортсмен готується як і фізично, так і морально. Це дуже важливо для нас і підтримка тренера, батьків нам дуже допомагає. Усе разом і дає очікуваний результат. Ти виступаєш під своїм прапором, і коли ти піднімаєш на п'єдестал і грає твій гімн, емоції нереальні, передати це неможливо. Свою лепту у майбутні успіхи внесли і місцеві посадовці. Так, з міського бюджету на підготовку наших олімпійців виділили по 20 тисяч гривень. Я на 99% впевнений, що наші хмельницькі олімпійці представлять місто і Україну в Ріо. А ми вже будемо сподіватися тримати кулаки і вболівати, щоб вони показали найвищі результати, тому що ми не сумніваємося, що вони заслуговують саме найвищих результатів. Тетяна Кукуріка, новини телеканал «Ексклюзив».